стоком прута, але фактично це не є стоком прута. Сток прута десь ще метрів 150 вище, там є десь 6-8 джерел, які стікаються в одне і тече. Так, а то сніг. От бачите, де наша стартова площадка видно. Червоний дашок видно, або ту полянку рахуй. А той саме прошло. Ну дивіться, ми кілометр пройшли вже, верно? Ну так. Що столько ж? Більше кілометр, це на 300 метрів ми піднялися в середньому. Ні, ми піднялися більше, бо оця полонина, да, оцих людей 1396 метрів. Ну 1400 будемо. А, ну так, а ми з 1100 А ми вже трошки вищі. Так, нехай 400 метрів. Хочу, я мені хочу. 350. Ну, думаю, вже під... Ні. А? Ні, іди, пошли. Не хотят они той травы. Пошли, Тимур. Тимур.
Thank you.